На Мукачівщині внаслідок водної стихії постраждало близько 200 домогосподарств. Найбільше дісталося селищу Кольчино та населеним пунктам, що входять до цієї селищної ради. Плюсова температура та дощ призвели до інтенсивного танення снігових мас і льодоходу на річці Обавка. Внаслідок крижаних заторів вода вийшла на дорогу, а брили льоду рухалися за течією назустріч транспорту. У години небезпеки всі служби спрацювали злагоджено, зазначає керівник Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Проте вирішальною у ліквідації затору була допомога військових 128-ї бригади та піротехнічної бригади ДСНС. Майже 3 ящики тротилу пішло на те, аби підірвати кригу, адже техніка не могла із цим впоратися. Заключили договір з фірмою ПМК-77. Вони єдині, які мали техніку, екскаватор з великим виносом ковшатом на 20 метрів. Найбільше за все нам допомогла 128-ма бригада. Поліцейські у той час супроводжували підривні роботи, перекриваючи рух автомобілів по небезпечному периметру. Також попереджували водіїв щодо ускладненого проїзду під час критичних годин паводку у Кольчині. Після того, як вода зійшла, льодові брили прибрали дорожники. Я би хотів сьогодні подякувати тим всім людям, які зробили все можливе із неможливого, щоб ситуація стала нормальною. Та незважаючи на оперативну роботу всіх служб, негативних наслідків уникнути не вдалося. Підприємець пан Василь із жахом пригадує день, коли безжальна стихія за 15 хвилин зруйнувала те, що господар наживав десятки років. Льодові брили вагою більше тонни, що несло течією з місцевої річки Обавки, нищили все на своєму шляху. Чоловік радіє, що в той час на подвір'ї не було дітей. То півтора тижня хлопчик любить бігати, і то така та крига йшла, айсберги, то воно би його занесло, і ми б його не знайшли. Чесне слово, то б було вчого. Льодохід був нещадним, не вдалося врятуватися й худобі. Як видно, на стінах будинку вода піднялася майже на рівень чоловічого зросту. Все, що було на подвір'ї у пана Василя, знищено. А це чимало. Техніка, у тому числі й побутова, інструменти, затопило сарай, підвали, кухню. Та й це не найгірше. Вода пошкодила те, із чого жила велика сім'я. Ресторан, що роками годував родину, відновленню хоч і підлягає, але збитків завдано чимало. Електроприлади вийшли із ладу, в залі підлога, стіни та меблі і досі мокрі. Це мені треба мінімум місяць. Мої зяті, я будемо працювати, чистити. Згідно із актом, що склала спеціальна комісія при селищній раді, господарству пана Василя нанесено збитків на суму 304,5 тисячі гривень. На другому місці – розвалений вщент будинок на вулиці Фрідяшівській, що оцінили у 200 тисяч гривень. Картина просто шокує. Рештки даху тримають лише дверна коробка, сервант та сарай. В першу чергу завалилася середина, сарай. Завалилася ця сторона, де вже хата, півхати. І потім через декілька минут випала та стіна і ціла остальна криша. У самого пана Степана вдома теж аврал. Льодові завали, під якими ще дві загиблі кози, розбирають. А побутову техніку, що оцінили у кілька десятків тисяч, вже теж можна викидати на смітник. Згідно зі списком спеціальної комісії у селах, що входять до Кольчинської селищної ради, наразі 11 постраждалих сімей. Сума збитків та кількість підтоплених домогосподарств уточнюється. Збитки колосальні, несподівані. Думаю, буде вище мільйона. Вода потекла і понесла і криги, і так далі. Спричинила досить великої шкоди. Там вона зараз там обраховується, але десь порядка біля мільйона гривень точно буде, якщо не більше. Як зазначили у Мукачівській РДА, збитки постраждалим компенсують. У нас грошей в резервному фонді небагато. Є гроші в вільних залишках, то, можливо, на найближчій сесії, яка буде в цьому місяці, то, скоріш за все, буде виділено якихось грошей на ліквідацію. Але знаю, вже є інформація з області, що всі будівлі, які пошкоджені або зруйновані, будуть відновлені за рахунок обласного бюджету. Хоч проблема відсутності питної води в селищі порівняно із розваленим будинком здається незначною, але тепер більшість жителів Кольчини ще й переймаються, де її дістати. А бригада швидкої допомоги тим часом роздає людям хлорку із патронами, воду з криниць відкачують ДСНСники. І всю цю метушню із ліквідацією наслідків негоди можна було попередити, переконує кольчинський селищний голова Микола Дуб. Проблема назрівала давно, все ж на неї не звертали уваги. Головна причина того, що сталося, що підтоплено Шелестово, то це місце, де ми зараз знаходимося, тобто
водозабор Мукачів водоканалу. Чому ця причина? Минулого року якась львівська фірма зробила реконструкцію даної дамби, перегородили ріку, в тому числі бетоном. Ми приймали різні міри, щоб не допустити перегородження ріки. Але так ріка на балансі управління водного господарства, вони привезли проєкт, узгоджений обласним управлінням водного господарства. Ми нічого не могли зробити. Після критичного підняття рівня води працівники водоканалу намагалися відкрити шлюзи, але спроби виявилися марними. Але так шлюзи приперло кригою, друге, вони не роботоспособні, нема ніякої можливості вручну відкрити, то не шлюзи, то непонятно що. Якщо у селищі Кольчино на Мукачівщині причиною паводку стали льодові затори, то у Великих Лучках річка вийшла з берегів через банальне сміття. Побутові відходи у переміжку із дерев'яними колодами утворили величезний затор.